Сьогодні ми починаємо цикл відеокласів з м'язової системи свійських тварин. М'язова система є активною частиною апарату довільного руху і входить до складу соматичної групи систем. Об'єктом її вивчення є скелетні м'язи та їх допоміжні органи. Основною властивістю скелетної м'язової тканини є скоротливість. Скелетний м'яз, мускул, мускулюс – це паренхіматозний орган. Його паренхіма побудована з посмугованої м'язової тканини. Міони м'язової тканини скорочуються під впливом імпульсів нервової системи. Під скороченням м'яза мається на увазі зменшення його довжини. При скороченні скелетні м'язи переміщують кісткові важелі, що з'єднуються між собою у суглобах і активно змінюють їх положення. Скелетні м'язи передають силу свого скорочення через сухожилки до кісткових важелів. Оскільки сухожилки м'яза прикріплюються до кісток, то при скороченні м'яза його рухома точка наближається до точки фіксації, а сам м'яз при цьому виконує певну роботу. У групі м'язів, що виконують той чи інший рух, можна виділити основні м'язи, що забезпечують певний рух, і допоміжні м'язи, які доповнюють і моделюють цей рух. М'язи, що діють на суглоб в одному напрямку, однотипово – це м'язи синергісти. М'язи, що діють на суглоб у протилежних напрямках, згиначі та розгиначі, наприклад, мають назву антагонисти. М'язи розгиначі, м'язи згиначі. Група м'язів антагонистів. Розрізняють наступні топографічні групи м'язів. М'язи тулуба. До м'язів тулуба ми відносимо м'язи плечового поясу, м'язи грудної клітки, м'язи живота, м'язи хребта, м'язи шиї. Наступна група м'язи голови. М'язи голови мімічні та жувальні. Також є м'язи грудної кінцівки, м'язи тазової кінцівки. На цьому слайді топографічні групи м'язів. М'язи тулуба, м'язи плечового пояса, м'язи грудної стінки, м'язи черевної стінки, м'язи, що кріпляться до хребта, м'язи хребта, м'язи шиї. В ділянці голови ми можемо знайти мімічні м'язи та жувальні м'язи, м'язи грудної кінцівки, м'язи тазової кінцівки. Ми починаємо вивчення топографічних груп м'язів з м'язів тулуба, а саме з м'язів плечового поясу. Плечовий пояс – це проксимальний відділ грудної кінцівки. Скелет плечового пояса у свійських тварин представлений лише лопаткою, яка з'єднується з осьовим скелетом через м'язи. М'язи плечового пояса приєднують плечовий пояс до голови, шиї та грудної клітки. Навколо простого, кулястого плечового суглоба розміщені групи м'язів, що здійснюють рухи навколо трьох осей – згинання-розгинання, приведення-відведення, а також колове обертання. Перший м'яз в групі м'язів плечового поясу – трапецієподібний м'яз мускулюс трапезіус. Цей м'яз починається уздовж серединного сухожилкового шва тулуба на відстані від 3-го шийного хребця до 10-11 грудного хребців.
Закінчується цей м'яз на осі лопатки. Мускул має шийну та грудну частини. Парс cervicalis et thoracalis. Функції м'яза: фіксує лопатку на тулубі, піднімає обидві лопатки при одночасній дії м'язів, обертає лопатку. Наступний м'яз – найширший м'яз спини – мускулюс latissimus dorsi. Починається також упродовж серединного сухожилкового шва тулуба від 3-4 грудних хребців до останнього поперекового хребця. Закінчується медіально на плечовій кістці. Функції: згинає плечовий суглоб, виносить тулуб вперед при зафіксованих кінцівках, обертає грудну кінцівку назовні, відвертає. Третій м'яз. Ромбоподібний м'яз починається від каркової зв'язки на рівні 2-3 шийного хребця і до 2-3 грудного хребця. У собаки і свиней є головна частина, що починається на потиличній кістці. Закінчується м'яз на медіальній поверхні основи лопатки і лопаткового хряща. Функції м'яза: обертає лопатку назовні, відвертає, та піднімає шию при зафіксованих кінцівках. Плечоатлантний м'яз мускулюс omotransversalis починається на крилі атланта, закінчується на акроміоні лопатки. У коней цей м'яз відсутній. Функції: тягне вентральний кут лопатки вперед, чим допомагає виносити вперед грудну кінцівку. Повертає шию у свій бік, опускає шию вниз при зафіксованих кінцівках. Плечоголовний м'яз мускулюс брахіоцефалікус починається на гребені плечової кістки. В ділянці плечового суглоба в плечоголовному м'язі знаходиться рудимент ключиці у вигляді ключичної перетинки. У зв'язку з цим плечоголовний м'яз поділяють на дві частини. Перша частина – ключично-плечовий м'яз. Від ключичної перетинки до гребеня плечової кістки. Друга частина – ключично-головний м'яз. Ключично-головний м'яз також має дві частини – потиличну частину та соскоподібну. Потилична частина починається від потиличного гребеня, а закінчується на ключичній перетинці. У собаки цей м'яз має назву ключично-шийний м'яз. Соскоподібна частина ключично-головного м'яза починається на соскоподібному відростку кам'янистої кістки, а закінчується на ключичній перетинці. Функції м'яза: розгинає та обертає усередину, привертає плечовий суглоб. Діє на потилично-атлантний суглоб, а саме розгинає, опускає голову при зафіксованих кінцівках або повертає голову у свій бік при однобічній дії. Зубчастий вентральний м'яз мускулюс serratus ventralis починається від поперечно-реберних відростків 3-7 шийних хребців та зовнішньої поверхні серединної частини перших 8-10 ребер. Закінчується на зубчастій поверхні лопатки. Функції: при двобічній дії піднімає шию і голову, а при однобічному скороченні м'яза повертає шию у свій бік.
Друга функція. Саме на цьому м'язі тулуб підвішений між грудними кінцівками. Грудні поверхневі м'язи, мускулі pectoralis superficialis, починаються на ручці і тілі грудної кістки від 1 до 3 реберних хрящів. Закінчуються на більшому горбу плечової кістки. Функції. Приводить грудну кінцівку до тулуба, обертає усередину плечовий суглоб, привертає до тулуба. Грудний глибокий м'яз, мускулюс pectoralis profundus, починається також на тілі грудної кістки та хрящах справжніх ребер. Закінчується на горбках проксимального епіфізу плечової кістки. Функції. Приводить грудну кінцівку до тулуба, згинає та обертає усередину плечовий суглоб. Також цей м'яз підтягує тулуб вперед при зафіксованих кінцівках. Поверхневий грудний м'яз, лівий та правий, та глибокий грудний м'яз, лівий та правий. Ми закінчили розглядати групу м'язів плечового пояса. Дякуємо за увагу!